Недавно вы, отвечая на вопрос по освобождению Крыма, одному из украинских... Крыма или заключенных? Крыма, да. Одному из украинских изданий сказали, что формулы Штайнмайера по Крыму нет, к сожалению. Вот если у вас, как у президента Украины, нет формулы по Крыму, по освобождению Крыма, почему бы вам не наделить субъектностью крымских татар, приняв изменение в 10-ю статью Конституции Украины о крымско-татарской национально-территориальной автономии в составе Украины и закон о коренных народах? Таким образом, крымские татары на международных площадках могли бы защищать свои права. Также, почему бы вам не сформировать крымское правительство в изгнании, а именно на материке, которое бы занималось вопросами по Крыму в том числе и вынужденно перемещенных лиц, которых, как мы видим, немало? Дякую вам за запитання. По-перше, з приводу, це ж і змін до Конституції, і з приводу законопроєктів, про які ви сказали. Я зустрічався з паном Джемілєвим, з паном Чубаровим. Джемілєв, вибачте, будь ласка. Паном Джемілєвим, паном Чубаровим ми зустрічалися. Вони сказали мені, що у них є пропозиції з приводу цих законопроєктів, і вони принесуть нам, коли у нас формується новий склад Верховної Ради, комітети і таке інше. Я думаю, що у них дійсно готові пропозиції, вони покажуть, і ми можемо їх обговорювати, тому що законопроекти всі, треба їх читати, які там деталі, тому що це дуже серйозне питання, яке ви говорите. Це зміни устрою нашої країни, нашої незалежності, і просто інший, скажімо так, крок. З приводу, я не зовсім з вами згоден з приводу того, що на міжнародному рівні не займаються наші люди і Міністерство закордонних справ. А я не сказала, не займаються. Може, я так зрозумів, вибачте, бо довго вже сидимо. Тому ми займаємось цим питанням. Про законопроекти готові зустрічатися, але зустрічатися із нашим міністром закордонних справ. Він глибше в цій темі. Чому ці законопроекти? Вони сказали мені, що вони підіймали це питання з бувшим президентом, але не дійшли до згоди. Я хотела уточнить, вы будете заниматься этим вопросом как предыдущая власть 5 лет, или же все-таки вы войдете в историю как президент Украины, который реализовал право коренного народа на самоопределение? Дивіться, я не знаю, скільки мені треба часу, але щоб ми з вами почали детально про це говорити, мені, як не менш, мені так здається, мені потрібно побачити ці законопроекти. Мені здається, без цього ми не можемо навіть говорити. Якщо ви думаєте, що це рішення вплине повністю на рішення повернення Криму в Україну, якщо ви так думаєте... Це один із путей деокупації. Дивіться, я думаю, що це один з шляхів підтримки кримських татар. Дуже важливий. Але я не впевнений, що це буде це реально, скажімо так, спростить цю тему повернення Криму і уж точно рішення деокупації. Я просто не впевнений. А я готовий зустрічатися. І готовий, мені не потрібно входити в історію. Це не є моя, сама мета, але я готовий допомогти в цьому питанні повністю. Я знаю, что вы очень сильно любите Крым. Да, я дуже люблю Крым. Я знаю, что вы очень сильно любите Крым. Є. У меня к вам вопрос. Почему в вашей команде, в офисе президента, в правящей партии нет ни одного представителя коренного народа Крыма, крымских татар? Вы не любите крымских татар? Мені здається, в цілому, я не хочу вас образити, але ви змогли мене. Некоректне питання з приводу «я не люблю кримських татар». Яку ви відповідь чекаєте? Як я можу не любити кримських татар? Що це таке? Чи є якесь питання, коли ти любиш українців, чи ти любиш кримських татар? Ти відносишся, ти любиш твоїх людей, це громадяни твоєї країни. Мені здається, це така ситуація. Не напружуйте там питання, там, де
напруги зовсім немає. Дякую. Да. Тому я дуже з великою повагою відношусь до кримських татар і до того, як вони захищають свою країну, і особливо до кримських татар, які знаходяться в Криму. Вони, це не камінь ваш огород, щоб ви правильно мене зрозуміли. Чому я сказав? Тому що для них це найскладніше бути там і захищати Україну і свій Крим. Так? Меня там обвиняют в терроризме. Я ж вам одразу сказав, я одразу вам сказав. Я розумію, чому ви тут. Я ж вам одразу сказав, що не сприймайте це на свою особистість. Тому готовий зустрічатися. Чому немає людей у нас в уряді? Я навіть не знаю, яких національностей у нас люди. Я не ділю людей на національності. Кримські татари, українці, євреї, грузини, вірмени. Ми ж всі українці. Тому я не зовсім розумію. Але якщо є таке питання, я готовий, приходьте до нас. Чи готові ви? Ви ж кримська татар? Звичайно. Да? Завжди. Ну, давайте, будь ласка, ми вас запрошуємо. Я не знаю на склад уряду, наприклад, там в міністерство, де у нас радянський міністр. Я думаю, що це вам близько, де говориться про свободу слова, про телебачення, регулюється кіновиробництво і таке інше. Будь ласка, хочете, приходьте, задоволені.